Вітаємо всіх глядачів телеканалу «Київ» з початком нового тижня. Сьогодні на календарі 3 грудня на годинку 13:00, а ми готові починати заряджати вас гарним настроєм на весь день. День у мегаполісі у розпалі, так само, як і зима. До Нового року залишилося 29 днів. Відлік пішов вже на дні. Тож ми починаємо готуватися до улюбленого свята в наших ефірах. А поговоримо сьогодні про таке. На Софійській площі в Києві приступили до монтажу новорічного містечка, яке обіцяють закінчити до 8 грудня. Які сюрпризи чекатимуть на киян та гостей столиці, розкаже гість у студії. Ви мрієте про малюка, але через різні обставини все ніяк не можете пізнати радість батьківства? Не хвилюйтеся, сучасна медицина знає способи завагітняти. Діагностувати і лікувати безпліддя сьогодні можливо. Порадимось зі спеціалістами. І у Міжнародний день людей з інвалідністю поговоримо про їхні проблеми та дізнаємося історію однієї людини, яка попри інвалідність намагається жити повноцінним і насиченим життям. А за прямі включення сьогодні відповідає наша журналістка Людмила Пастушок, тож дізнаємося від неї, про що сьогодні буде нам розповідати. Люда, привіт, тобі слово. Вітаю, колеги, вітаю, дорогі телеглядачі. Дуже приємно, що цей робочий тиждень ви зустрічаєте разом із нами. До речі, кажуть, що понеділок складний день, а я вам буду це спростовувати. І, безумовно, сьогодні розповім, як ж його урізноманітнити. Безумовно, це буде вечір, куди можна податися. Тому залишайтеся з нами і про все вам розповім вже зовсім скоро. Будемо чекати. Скоро побачимося. А зараз маємо передавати слово нашим колегам з СТН. Олександра Витинська вже за кілька секунд розкаже вам про всі найактуальніші події. Вітаю в ефірі «Столичні новини». Росія звинуватила 24 українських моряків у незаконному перетині російського кордону майже одразу після затримання. Про це у Фейсбуці повідомив адвокат одного з арештантів Микола Полозов. Покарання за цим обвинуваченням передбачає до 6 років ув'язнення. Крім того, Полозов зазначив, що не зустрічався зі своїм клієнтом із моменту затримання. Він також повідомив, що волонтери сьогодні привезли в російське СІЗО допомогу нашим бранцям. Сьогодні останній день, коли уряд Російської Федерації має надати офіційну інформацію щодо захоплення українських моряків та юридичних підстав їхнього утримання. Таке термінове рішення Європейський суд із прав людини ухвалив у відповідь на звернення України. Про це повідомив президент Петро Порошенко під час форуму 70-річчя Загальної декларації прав людини. За його словами, відповідно до міжнародного права і Женевської конвенції, наші моряки мають статус військовополонених. Українські військові кораблі були направлені морем з Одеси до Маріуполя через Керченську протоку, оскільки їхня переправа суходолом означала б віддати протоку росіянам і визнати російську окупацію. І коли хтось каже, що ми мали використовувати інші сухопутні шляхи для того, щоб перетягати в суходолу українські кораблі, що це означає, шановні політикани? Запропонувати віддати Керченську протоку росіянам? Визнати незаконний статус окупації? Куди ви далі підете? Як далі ви будете торгувати українською землею? Також Петро Порошенко нагадав, що воєнний стан, введений у відповідь на дії Росії, є превентивним заходом, який жодним чином не спрямований на обмеження конституційних прав і свобод українців. Усі можливості, які дає воєнний стан органам влади, будуть використані для посилення охорони державного кордону із Росією та адмінмежі з Автономною Республікою Крим. Ми маємо повну інформацію щодо різкого збільшення кількості російських військ вздовж нашого кордону і в окупованому Криму. Відбудеться скорочення термінів бойового злагодження бригад, які знаходяться в відповідних таборах. Відбудеться передислокація відповідних підрозділів для посилення оборони кордону. Відбудуться військові навчання. І в областях, де оголошений військовий воєнний стан, будуть проведені і навчальні збори з резервом першої черги.
Масштабні збори резервістів та військовозобов'язаних розпочинаються сьогодні і триватимуть 10, 15 або 20 діб. Збори проведуть як у складі бригад, так і навчальних центрів. Вони мають завершитися ще до початку новорічних свят. У Генштабі Збройних сил також наголошують, що мобілізація військовозобов'язаних проводитиметься лише в разі відкритої агресії Росії. Але в такому разі до Збройних сил України призиватимуть не лише резервістів, які перебувають на зборах, а й усіх військовозобов'язаних українців. На Донбасі сьогодні з опівночі до 11 ранку у штабі об'єднаних сил зафіксували один ворожий обстріл у районі Кримського. Незаконні збройні формування випустили 8 мін з мінометів калібру 82 міліметри у бік позицій Збройних сил України. Втрат серед наших військових ані сьогодні, ані вчора не було. Минулої доби проросійські окупанти активізувалися надвечір, 7 разів відкривши вогонь по українських позиціях. Щодо ситуації з моряками, яких утримують у слідчому ізоляторі московської в'язниці Лефортово, 5 грудня в українському парламенті виступить уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Про це під час засідання Погоджувальної ради повідомив спікер парламенту Андрій Парубій. Які ще питання збираються розглядати цього тижня народні обранці, Вадим Ярошенко розповість наживо. Вадима, вітаю, тобі слово. Олександре, моє вітання. На початку Погоджувальної ради спікер парламенту Андрій Парубій зазначив, що після того, як парламент проголосував заведення воєнного стану та визначення дати президентських виборів на 31 березня, парламент має подбати в правовому полі і про вибори і в об'єднаних територіальних громадах, адже після введення воєнного стану в 10 областях вибори в 40 об'єднаних територіальних громадах опинилися під загрозою. Тож цим питанням має зайнятися парламент цього тижня. Також на вівторок заплановані ряд законопроектів про посилення соціального захисту осіб з інвалідністю, а також депутати мають перейти до аграрного блоку питань, які тривалий час вже перебував у порядку денному і тижневому, однак до нього ніяк не доходять. На середу заплановані питання ратифікації, а також, як вже було зазначено, до парламенту має прийти уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова та розповісти про кроки та стан моряків, які перебувають в Росії після ситуації в Керченській протоці. І на четвер заплановані безпекові питання та оборони, а також питання про розмінування територій на Донбасу. На цьому поки що все. Студія. Дякую, Вадиме. Вадим Ярошенко із парламенту про план роботи народних обранців на цей тиждень. МЗС підтвердило затримання українців у Грузії. Про це повідомив начальник управління консульської діяльності Василь Кирилич. Нагадаємо, грузинські правоохоронці відкрили кримінальну справу проти 6 українців за підозрою у незаконному придбанні та зберіганні вогнепальної зброї і боєприпасів. Під час спецоперації у готельних номерах підозрюваних виявили вогнепальні пістолети, автоматичну вогнепальну рушницю та різноманітні боєприпаси. У дорожній аварії в Польщі постраждали 8 українців. Як повідомляє краківське агентство «Наше місто», внаслідок зіткнення 2 фургонів у місцевості Гжешові, це поблизу Кракова, травми отримали 8 громадян України та водій одного із бусів. 4 громадян наразі лишаються в лікарні з незначними ушкодженнями. Решту відпустили після надання першої допомоги. Тамтешня поліція попереджає, що на місцевих дорогах ожеледиться, що значно ускладнює гальмування. ДТП з постраждалим сталося цієї ночі і під Києвом. Близько першої ночі на трасі Київ-Ірпінь машина вилетіла в кювет. За попередньою інформацією, автівку занесло на трасі, внаслідок чого вона вилетіла з дороги, пролетіла близько 7 метрів та зупинилася за деревами. Водія із травмами голови забрала швидка. Відсьогодні в столиці збільшилася кількість пристроїв для фіксації швидкості руху Трукем, які патрульна поліція почала використовувати із 8 жовтня. Як повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький на своїй сторінці у Фейсбуці, із 3 грудня радари вводять в експлуатацію на Броварському проспекті, Столичному шосе та вулиці Саперно-Слобідській.
І столичних водіїв просять не залишати авто уздовж доріг, аби не ускладнювати прибирання снігу. В іншому випадку припарковані на проїжджій частині машини забере евакуатор. Про це попередив на своїй сторінці у Фейсбуці заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Нагадаємо, побачити, як працює снігоприбиральна техніка в усіх районах міста, можна у режимі реального часу за допомогою сервісу Clean City. Ця онлайн-карта діє вже третю зиму у рамках проєкту «Київ Смарт Сіті». Дані для інтерактивної мапи передаються з GPS-навігаторів, якими обладнані снігоприбиральні машини Києва. Укрзалізниця тимчасово заборонить повертати квитки онлайн, аби не допустити спекуляцій та штучного дефіциту проїзних документів у період новорічних свят. Обмеження на послугу повернення квитків через інтернет діятимуть із 15 грудня по 15 січня. Тож у цей період через онлайн-систему продажу квитків проїзні документи можна буде лише придбати, а для того, щоб їх повернути, необхідно буде звернутися до залізничної каси. У цей же час «Укрзалізниця» обмежить оформлення групових заявок на пасажирські перевезення, які, як правило, проводять туристичні фірми. Нагадаємо, такі обмежувальні заходи вже впроваджували торік. Сьогодні ввечері можливе обмеження на вхід пасажирів до станцій Палац спорту, Олімпійська та площа Льва Толстого. Пов'язане це з проведенням на НСК Олімпійський футбольного матчу між командами «Динамо» та «Чорноморець». Про це повідомили в київському метрополітені. Обмеження на вхід можливе і після завершення матчу. В Україну йде відлига разом із мокрим снігом, дощами та ожеледицею. На більшій частині території країни, крім сходу, денна температура в найближчі дні зросте до 2-6 тепла. У столиці, як повідомив Укргідрометцентр, ртутний стовпчик завтра та післязавтра фіксуватиме значення від 3 морозу до 2 тепла, причому без опадів лише завтра. Відтак, до кінця тижня очікується мокрий сніг, дощ і місцями ожеледь. На дорогах також слизько. Вночі і уранці ще й туман. У четвер та п'ятницю нічна температура коливатиметься від 1 до 6 нижче нуля, у день від мінус 2 до плюс 3. І це все, про що встигаємо розповісти. Час повертати слово ведучим програми «День у мегаполісі» Руслану Вінніченку та Аліні Солодкій Долі. Колеги, вітаю. Тож, про що розкажете упродовж цієї години? Вітаємо тебе, Саша. Дякуємо тобі за добірку свіжих та актуальних новин. А поговоримо ми на дуже важливу та актуальну тему. Будемо говорити про безпліддя з запрошеними експертами. Та як з ним боротися, власне? Так, дізнаємося взагалі, які наслідки може мати ця проблема і як дійсно її побороти, тому що насправді в наш час це не вирок і треба обов'язково про це пам'ятати. Я з вами із цим питанням погоджуюсь. Так. А що ж до новин, то наступний випуск я проведу рівно о 14-й годині. І зустрінемося у цій порі з вами знову в студії. До зустрічі. Ми тебе будемо чекати. Дякую тобі. Наш ефір триває і побачимось з вами за мить. В Україні на 100 померлих народжується лише 64 немовляти. Це офіційні дані, підраховані за підсумками минулого року. Зараз в нашій країні один з найнижчих рівнів народжуваності в Європі. Серед причин такої ситуації експерти називають безпліддя. Щонайменше мільйон українських пар роками не можуть завагітніти. Чи можливо подолати цю проблему? Один з позитивних прикладів далі у нашому сюжеті. Катерина нещодавно стала мамою. Щаслива подія відбулася не одразу. Їй передували 4 роки безрезультатних спроб. Вийшло все за допомогою штучного запліднення. Вместе зі своїм мужем ми пройшли всіх речей, убедили, що ми абсолютно здорові, тобто у нас не було ніяких видимих противопоказань. Я попробувала стандартні методи, стандартні рекомендації гінекологів, стандартні рекомендації репродуктологів, здоровий образ життя і так далі. Коли цього не вийшло, теж йдеш далі. Першим дітям, що народилися завдяки штучному заплідненню, цього року 40. Нині таких уже 8 мільйонів у всьому світі і 60 тисяч в Україні з 1991 року. А це лише четвертина від усіх пар, які могли б реалізувати бажання стати батьками в такий спосіб. Шанси на лікування зменшуються після 37 років. Тому дуже важливо, щоб, по-перше, пацієнти не застрявали на етапі
лікування безпліддя, щоб своєчасно зверталися в клініку. Коли жінка звертається до нас старше 40, особливо старше 42 років, то шанси на дітонародження генетично власної дитини, так сказати, катастрофічно зменшуються. Тож для тих, хто не поспішає через фінансову нестабільність, відсутність партнера чи кар'єру, репродуктологи радять заморожувати яйцеклітини з молоду, аби згодом мати більше шансів на народження дітей. Загалом безплідними є 15% подружних пар у світі. Причини різні. Чоловічий фактор, так сказати, або в поєднанні жіночим, або окремі десь 40-50%. Окрім того, ендометріоз і гормональне порушення у жінок. Трубно-перитоніальне безпліддя або відсутність, так сказати, двохматкових труб. Це дуже рідка зараз причина, десь 8-10%. Часом до штучного способу запліднення вдаються, аби не передавати у спадок дітям тяжкі захворювання. До нас колись звернувся один чоловік, якому була сімейна форма синдрому Марфана. Це важка генетична хвороба, і він не хотів, щоб його діти успадкували цей ген. Ми провели обстеження цього чоловіка, провели обстеження ембріонів, перенесли, так сказати, ембріон без цієї мутації, народився здоровий хлопчик. Не всім парам щастить одразу, як це вийшло у Катерини та її чоловіка. Однак найгірше так ніколи й не спробувати. Не знаю, куди пішло мислення, якщо в течение года після свадьби там діти ребенка, ви больні. Чому таку кліму і обов'язково на жінку? Ці цього люди чомусь дуже стесняються. Катерина прагне підбадьорити усі пари, котрі досі не наважуються звернутися за допомогою і отримати шанс на щасливе батьківство. Адже головне – не думка оточуючих, а результат. Тож, за статистикою, близько 15% пар стикаються із безпліддям. Сьогодні у нас в студії гості, які про це знають краще за інших. Адже з цим питанням люди звертаються саме до них. Тож, які шанси от у безплідних пар стати нарешті батьками? Ми говоримо з нашими гостями, з Сергієм Бакшеєвим, лікарем-акушером-гінекологом, завідувачем жіночої консультації, і Віталієм Радько, лікарем-репродуктологом, гінекологом та ендокринологом. Доброго дня. От скажіть, власне, як часто до вас от саме молоді люди зовні здорові звертаються з таким питанням? Ну, достатньо часто. В принципі, в структурі пар, які звертаються з проблемою непліддя в нашу клініку за лікуванням, а в середньому переважаються ж такі пари, у яких жінки мають вік десь приблизно 35 плюс-мінус 2 роки. А молоді пари до 30 років, вони складають невисокий відсоток, десь до 20% пари, які звертаються до лікування непліддя. Тому що непліддя, воно дуже взаємопов'язано з віком жінки, тому це відповідно впливає на той середній вік, з яким приходить до нас пацієнт. Ну, 20% він так і мало, це кожен п'ятий з тих, хто звертається, правильно? Це не так і мало, так, звичайно. Пане Сергію, а які можуть бути причини, чому молоді пари от мають таку проблему? У разі чого вона виникає? Знаєте, для кожного возраста свої проблеми. І найбільший вопрос, який ми собі задаємо, чому ежегодно тисячі жінок, які не хочуть мати дитину, роблять переривання беременності, второй, третий, четвертый, пятый раз. И те пары, которые любят друг друга, которые хотят иметь ребенка, вдруг этого ребенка не получают. И ответы лежат не только в математической модели медицины, но и в каких-то законах природы, которые мы до конца не знаем. Если мы говорим о молодых парах, это чаще всего непроходимость маточных труб, нефункциональность маточных труб, какие-то прорехи бурного периода молодой жизни, которая приводит к тому, что возникают и воспалительные, и другие процессы. И сегодня пары, которые хотят иметь детей, они распределяются между государственными учреждениями и между частными клиниками. Здесь как раз поэтому и сидят представители частных клиник, да, и государственных учреждений. Они и там ищут помощь. И там тратят деньги на обследование, на лечение. Но большее лечение и более качественное лечение, репродуктивное, они все-таки сегодня получают в частных клиниках. В государственных учреждениях нет программ вспомогательных репродуктивных технологий, которые бы могли вот прийти и сделать с порога.
Добре, а після якої невдалої спроби пара розуміє, що у них безпліддя або вони не можуть завагітніти? Скільки має часу пройти для того, щоб вони зрозуміли це? Або, можливо, такий варіант, що якось зрозуміти якісь симптоми, ознаки безпліддя ще до того, як люди збираються завести дитину? Ну, тут все дуже чітко залежить від віку. Вважається, що до 35 років у нас одні критерії, після 35 років у нас інші критерії. Правда? От о них вам зараз розкажу. Пане Віталію. Я абсолютно согласен. Тобто, якщо пара, в которой женщине до 35 лет живет в течение года регулярно половой жизнью, без применения каких-либо средств контрацепции, то есть с законченным половым актом, соответственно, если в течение года не наступает беременность, это фактически уже мы можем выставлять такой паре диагноз бесплодия, это есть большой повод для того, чтобы обратиться за помощью к репродуктологу. То есть первый рік можно не торгуватися? Да, потому что по статистике у разных пар по-разному наступает беременность, в случае, когда они начинают планировать беременность, жить открыто. То есть у некоторых пар беременеют сразу же в первый месяц уже без предохранения. У некоторых пар беременность наступает на 9-10 месяц. И, в общем-то, согласно огромной статистике, которую ВОЗ адаптировала, было проведено исследование, показано, что 90% пар беременен в течение года. Поэтому, поэтому, в общем-то, выбрана была такая цифра, 12 месяцев. Если беременность наступает, это повод уже обратиться за помощью к специалисту, к репродуктологу, который им занимается, и лечить бесплодие. Если же женщина старше 35 лет, то такой себе, скажем так, прихоти, как целый год ждать, такие пациенты не могут позволить. То есть такой женщине нужно обращаться к репродуктологу, такой паре, точнее, если уже в течение полугода не наступает беременность. То півроку и уже можно паниковать? Ну, не паниковать, а просто спокойно прийти на прием на консультацию. Возможно, и все окей, но нужно провести хотя бы общие скрининговые исследования, которые покажут, что серьезных проблем с зачатием для наступления беременности у этой пары нет. А бывает так, например, что показывают начебто все тесты, что все в порядку, и вот одного и у иншого, а вот завагитнити не выходит. Такое, конечно, бывает, но на самом деле очень редко есть такой диагноз бесплодия неясного генеза, когда вроде бы все исследования показывают, что все хорошо, тем не менее беременность наступает, но, как показывает практика, на самом деле это крайние случаи, это бывает очень-очень редко, менее чем в 5% случаев. Потому что все зависит от правильности и полноты обследования. В общем-то, если хорошо обследовать пару, фактически всегда можно найти причину. А частіше за все проблемы могут быть у жінки чи у чоловіка? Чи 50 на 50? Пане Сергію. Вы знаете, вот на сегодняшний день нельзя сказать, что распределяется все 50 на 50 или 60 на 40 и так далее. Мы имеем очень разных пациентов. Так. Мы очень часто сталкиваемся с проблемой, когда есть ребенок в семье, и мужчина говорит, ну у меня же есть ребенок, вот у меня 3 или 4 года ребенку, зачем мне ходить и сдавать анализы, делать спермограмму? А когда мы делаем спермограмму, мы видим, что за 4 года эта ситуация изменилась, и спермограмма уже немножко не та. Поэтому говорить о вот этой структуре не совсем правильно. Каждая пара, которая хочет иметь детей, должна пройти обследование. И важно понимать, что это обследование не должно тянуться годами. Да. Сегодня бесплодные пары не должны лечиться 5-10 лет, а мы до сих пор сталкиваемся с такими парами, которые лечатся в течение не менее 10 лет, не получают результаты этого лечения, лечат какие-то проценты спермограммы, непонятно какие. Используют китайские травы, какую-то неизвестную воду. Неизвестно что. И что-то входит, знаете, вот в их головы, они говорят, нет, нам обещали, мы вот к концу 2010 года у нас будет ребенок. А если бы была правильно принятая тактика обследования, лечения, может быть, этому ребенку было бы уже несколько лет. Мы обов'язково поговоримо и про процесс лікування, и про тактику, яку має пара все-таки зробити, и ну, до чого їм потрібно дійти, так? Але мені от цікаво, ми поговорили про те, що у жінки є віковий поріг, чи є у чоловіка віковий поріг, коли йому теж варто задуматися про те, що треба зробити і обстеження, і ну, тут йому вже буде складніше, так сказати, взяти участь у цьому процесі. Да, это очень хороший вопрос. То есть возраст, естественно, влияет на фертильность мужчин, на способность иметь детей, но нету такой огромной прямой корреляции, как есть у женщин. Это связано с особенностями образования половых клеток. Если у женщины яйцеклетки в течение жизни, они не образуются заново, фактически только расходуются, и все зависит у женщины от авариального резерва, то есть от того запаса яйцеклеток, который на данный момент остается у нее,
то у мужчины сперматозоиды практически каждые 3 месяца обновляются и синтезируются заново миллионами. Вот, поэтому у женщины с возрастом остается все меньше яйцеклеток, и качество их ухудшается. Соответственно, пациентка с возрастом, она имеет все меньше шансы наступления беременности. Угу. Мужчина может быть фертилен и в 30, и в 50, и в 90. То есть у мужчины все зависит от... Больше состояние общего соматического здоровья, а именно от состояния сосудов и сердечно-сосудистой системы. И все зависит от того, насколько правильный образ жизни он ведет, насколько рациональное питание он применяет, качественную питьевую воду он пьет и так далее. До того, що зазначив ваш колега, що є вже дитина, так, чоловік не перевірявся, за 4 роки все це змінилося, правильно? Абсолютно. То есть вторичное бесплодие, о том, чем Сергей говорил, когда пара есть ребенок, но повторно не получается забеременеть, чаще всего связано либо с тем, что ухудшилась спермограмма у мужчины, либо у женщины нарушается проходимость и функциональность маточных труб. Вот, поэтому мужчина может быть фертилен и в позднем возрасте. То есть женщина, например, в 60 лет не имеет шансов иметь беременность, но чаще всего, за исключением казуистическими случаями, мужчина в 60 лет может спокойно стать отцом. То есть если у него нормальное здоровье, если у него процессы старения не сильно выражены, то есть он может быть отцом. А вот скажите, какие факторы в первую очередь впливают? Це алкоголь, цигарки? Знаю, давайте поговоримо про спосіб життя, який має вести пара, якщо вони вирішили все-таки подолати таку їжа, проблему. Можливо, так, проблему виявили, і вони її хочуть подолати. Ну, ви знаєте, ми говоримо вже про те, що беременність повинна бути не просто желаною, але й планованою. Отличие желаної від планованої беременності состоїть якраз в тому, що вот пара живет половую жизнь, не предохраняется и говорит, ну вот мы забеременеем, мы будем рожать этого ребенка. Это желанная беременность. Желанная, планированная беременность тогда, когда вы осознанно подходите к зачатию, рождению этого ребенка, проходите медицинское обследование, подлечиваете какие-то хронические заболевания и вступаете в беременность здоровой. Поэтому общие рекомендации на пути к беременности, они общие для всех. Конечно, желательно вести здоровый образ жизни, ограничить количество сигарет, которые вы курите, или бросить курить, перестать употреблять алкоголь, постараться перейти на здоровый образ жизни и питания. Да. Это возможно в наше время, в нашем мегаполисе, при том бешеном темпе, огромном стрессе, которыми мы сегодня с вами подвержены. Поэтому по возможности нужно этих рекомендаций придерживаться. А вот, до речи, чи може стати нездоровий спосіб життя причиною безпліддя? Этот факт никем не доказан. Существует колоссальное количество работ, которые говорят о том, что употребление пива влияет на спермограмму, ухудшая ее показатели. И такое же количество работ, которое говорит о том, что пиво, которое произведено по правилам Пивного союза, улучшает спермограмму и поднимает качество сперматозоидов. Угу. В этом отношении, знаете, влияние вредных факторов, оно очень сильно подвержено общей политике здравоохранения стран и Всемирной организации здравоохранения. К примеру, борьба с курением. Сам никотин-то не влияет на спермограмму, не влияет на здоровье человека, влияют продукты сгорания никотина, бумаги сгорания и так далее. Поэтому мир переходит на системы нагрева табака, а не сигареты. Но вот эта политическая ситуация, она так же, как и в нашей стране, она влияет на здравоохранение. Пане Виталий, вам есть что додати? Да, я еще хотел буквально немножко дополнить. То есть вот это все, что мы перечисляем, там курение, алкоголь, малоподвижный образ жизни, некачественная там, питьевая вода, экология, токсины, пластик. То есть все вредности, которые нас окружают в окружающем мире и могут влиять на спермограмму плохо. Но это, поскольку действительно Сергей правильно сказал, это не является таким четким, конкретной причиной мужского бесплодия. Потому что действительно у некоторых мужчин эти факторы есть, у них есть бесплодие, некоторые при наличии всех этих факторов остаются достаточно плодовитыми. Поэтому речь идет о том, что эти все факторы и вещества, их называют ксенобиотики, да, то есть чужеродные вещества, которые могут проникать в яичко и повреждать, в общем-то, процесс сперматогенеза, насколько они повлияют или не повлияют, очень индивидуально. То есть все зависит от иммунной системы мужчины и зависит от того, насколько выражены тканевые фильтры, барьеры, которые защищают, в общем-то, допустим, ту же тканичку от повреждающих этих веществ. Поэтому эти факторы, они являются только факторами риска, но не причинами наступления бесплодия. Але це про чоловіків ви сказали. А що стосується жінок?
Ну, у женщин факторы бесплодия немножко другие, вот, хотя женщинами немножко сложнее, потому что мужчина может прийти, сдать нам сперму для анализа, мы можем сделать спермограмму и понять, что в ней происходит. Женщина немножко сложнее, потому что женщина не может прийти и сказать: здравствуйте, вот мои яйцеклетки, проанализируйте их, пожалуйста, их достаточно сложно получить. Вот, поэтому мы женщин обследуем немножко по-иному. Вот, наиболее частые причины, как уже мы сегодня говорили, первое место, в общем-то, в структуре бесплодия женского занимает это трубно-перитониальный фактор, то есть это непроходимость маточных труб, отсутствие маточных труб, либо их нефункциональность. Вот. Второе место это занимает в основном такой вот бич современного общества, это эндометриоз. Мы в структуре бесплодных наших пар часто у женщин диагностируем это заболевание. Что это такое? Эндометриоз – это такое патологическое состояние, при котором происходит парадоксальный процесс, потому что клетки слизистой оболочки матки вследствие какого-то механизма, если на сегодняшний день около 5 теорий, как это происходит, проникают и образуют такие очаги в других органах, в яичниках, на трубах, на брюшине, в полости малого таза. И возникает такая очень странная ситуация, с точки зрения иммунной системы странная ситуация, потому что эти клетки ведут себя фактически как опухолевые клетки, но к раку, конечно, никакого отношения не имеют, вот, но они вызывают асептическое воспаление и тоже приводят к непроходимости маточных труб и создают вокруг яичника агрессивную среду, при которой при овуляции у женщины яйцеклетки очень часто погибают. Вот, поэтому эндометриоз – это такой бич современного общества, потому что чаще почему-то он выявляется как раз у молодых женщин, обитательниц мегаполиса. Вот. И на третьем месте... Причины неведомы чему, так? Причин, да. То есть мы знаем механизм, как это прогрессирует заболевание, как его лечить патогенетически, но 100% причина, почему именно у этой женщины возникает, у этой нет, окончательно не установлена сегодня. Скажите, а вот щодо диагностики. Люди ж, напевно, бояться отримати такий діагноз, бояться приходити. Хто частіше взагалі, жінки чи чоловіки приходять? Чаще все-таки приходят женщины. Вот у нас еще в нашей стране, знаете, женщина лечится до последнего момента, годами, а мужчина говорит: это все у тебя, у меня все хорошо. Мужчины зачастую думают, что потенция и фертильность связаны между собой. Это ошибка, поскольку при абсолютно нормальной, хорошей потенции, здоровой половой жизни в семье могут быть изменения спермограммы, которые не приводят к беременности. Поэтому этот анализ надо сдавать. А женщины все-таки обращаются чаще и в консультации браки, семья, и в женские консультации. И зачастую проходят достаточно длительное лечение. Да. Вот в этом отношении нужно сказать, что существуют протоколы, которыми пользуются и городские женские консультации, и клиники вспомогательных репродуктивных технологий, которые в кратчайший срок позволяют подойти к пониманию причины, а иногда и выяснить причину. Поэтому обследоваться в отношении бесплодного брака нельзя годами, и полугодами, и месяцами. В принципе, за несколько месяцев, несколько менструальных циклов, врач на 80-90% может перейти к каким-то действиям по лечению бесплодия. Давайте перейдемо до лікування. Яке взагалі можливе лікування, якщо виявлена така проблема, і які результати вже маєте, судячи з власного досвіду? Що ви можете сказати з цього приводу? Ну, я хочу сказати, що, во-первых, лечением бесплодия должны заниматься репродуктологи. Но репродуктологи – это не только частные клиники репродуктивной медицины. Существует сеть государственных клиник «Брак и семья», которые тоже достаточно много делают в лечении бесплодия. И врачи женских консультаций, как репродуктологи. Надо заниматься и мужчиной, и женщиной обязательно. Бесплодная пара не может лечиться отдельно. Так. Желательно, чтобы была вот эта связь врачей или связка врачей, которые это лечат. И пара перед тем, как начинает лечиться, все-таки должна быть информирована в отношении тех путей или тех шагов лечения, которые будут. А что им первое скажет? Когда они приходят? Начинается с чего? Начинается все с обследования. И это очень важный момент. Я на этом сделала акцент, потому что часто, например, в клинику, я работаю в специализированной клинике, в которой приходят пары обычно с такими средними тяжелыми формами бесплодия, и бывает порой странно слышать на мой вопрос, почему, вот что вы делали в течение 7 лет, от чего лечились, они говорят, ну, нам немножко то лечили, немножко то. Я говорю, ну, вот 7 лет бесплодия. Какая у вас причина?
Вы знаете, почему у вас не наступает беременность? Они не знают. Вот, поэтому очень важно поставить диагноз. Да? То есть по бесплодию, да, это диагноз такой общий, но выявить, какой конкретно фактор у этой пары влияет на наступление беременности. И как только мы понимаем, почему у этой пары есть бесплодие, соответственно, помочь уже очень несложно. То есть мы конкретно знаем, какие уже дальнейшие шаги действия. Поэтому первое – это обследование для выявления конкретной причины, одной или причин бесплодия у этой пары. После этого, в зависимости от фактора бесплодия, от причины, формируется уже дальнейшее лечение. До початку нашої розмови ми мали змогу переглянути сюжет про штучне запліднення і про те, що воно все-таки має позитивний результат. Бачили героїню, яка ось до такого методу запобігла і мала і народила дитину. Що ви скажете з приводу штучного запліднення? Наскільки це ефективний метод, якщо ми говоримо про лікування безпліддя? Взагалі це лікування? Ну, конечно, это лечение бесплодия, и на сегодняшний день это самый эффективный способ лечения бесплодия, потому что проведение программы искусственного оплодотворения, либо экстракорпорального оплодотворения, ЭКО, дает очень высокий процент наступления беременности в течение уже одного менструального цикла женщины. То есть на сегодняшний день, например, вот у нас в клинике средний процент наступления беременности – это где-то 60-65%. Если мы сравним, например, с процентом наступления беременности у здоровой абсолютно пары без бесплодия в течение одного менструального цикла, он составляет где-то 20-25%. Вот, то есть, когда пара абсолютно здорова, почему не сразу, да, ставится диагноз бесплодия в течение месяца? Потому что в одном цикле средний процент такой. Соответственно, дает ЭКО сверхзачатие, сверхвысокие шансы даже пары уже с бесплодием, а не просто здоровой паре. Вот, поэтому на сегодняшний день это самый эффективный способ лечения бесплодия, самый действенный. Ну и, к сожалению, самый дорогой. Поэтому сколько коштует? На этот вопрос однозначно ответить нельзя, поскольку цена лечения бесплодия, она состоит из нескольких цен. Это цена на препараты, которые индивидуально, стимуляция индивидуально в каждом случае. Иногда это бывает до 50-60% цены. Цена на технологию, которая применяется, потому что экстракорпоральное оплодотворение, это тоже разные технологии. Иногда бывают диагностика эмбрионов на генетические заболевания, это увеличивает цену на процедуру. Поэтому о ценовой категории вот так для всех говорить неправильно. К тому же, с какой каждая... начинается, какая нижняя межа? Я думаю, что где-то, наверное, с 30-35 тысяч гривен, если мы будем учитывать препараты в лучшем случае. Скажите, пожалуйста, насколько первая спроба, ну, взагалі, первая спроба завжди вдала, чи не завжди? Ну, чи маєте якусь статистику? Этот вопрос, на который представители государственных и частных учреждений могут отвечать по-разному. Я вам скажу честно, никто никогда не может гарантировать получение беременности, а ведь для нас важно не просто получение беременности, а вынашивание беременности, рождение здорового ребенка. Ребенок на дому. Вот это и есть критерии эффективной программы. И никто никогда не скажет, получится это с первого раза или получится это с последующих разов. Але маєте якусь позитивну статистику? Ну, наприклад, что великий відсоток жінок все-таки має змогу завагітніти с первого раза. Это очень сильно зависит от того фактора, по поводу которого была осуществлена программа вспомогательных репродуктивных технологий. Но, к примеру, если у женщины проблемы с трубами или в результате каких-то действий было проведено удаление маточных труб, то она наиболее эффективна в лечении и получении детей. Если же это возраст, нарушение эндокринное, какой-то груз проблем с экстрагенитальной патологией, не очень хорошая спермограмма, это снижает попытки. Поэтому каждая пара должна быть информирована в отношении положительного результата и возможного отрицательного результата в том числе. Скажите, а вот в среднем, сколько такой процесс тривати может? Ну, от пана Віталія хоче щось додати? Ні, ну я хотів сказати, що в принципі на сьогоднішній день, от, слава Богу, технології достигли хорошего развития, и все-таки вот то, что цифру вам сказал, даже 60%, это все-таки больше да, чем нет, да, то есть большая часть пар получает результат, вот. На сегодняшний день, кстати, количество попыток ЭКО намного сократилось. Если раньше для нас не было сюрпризом, когда пара проходила
3, 4, 5, 6 программы кода. На сегодняшний день такие случаи бывают, но достаточно редко. Потому что обычно на сегодняшний день где-то 80% пар с первой, второй попытки ЭКО получают беременность, потому что мы научились хорошо замораживать, например, эмбрионы. Эта технология нам позволяет в результате одной программы ЭКО получить эмбрионы не для одного переноса, а для нескольких попыток наступления беременности. Соответственно, кумулятивный pregnancy rate, то есть возрастает. Это касательно эффективности. Естественно, важно какой фактор. Да, если это молодая пара, трубный фактор, это процент наступления беременности там будет чуть ли не под 80%. Если женщина в возрасте, тяжело изменение в сперме, плюс у нее еще эндокринные, гормональные нарушения, естественно, процент наступления может быть 20-25%. А вот есть категорія, що часто дуже після ЕКО близнюки або двійнята народжуються. Це правда? І чим це пов'язано? Это не теория, это все очень просто на самом деле. Я не знаю, почему это неизвестно большинству. Дело в том, что при ЕКО мы можем перенести любое количество эмбрионов, теоретически любое, а на практике переносим обычно от 1 до 3. 3 крайне редко, в основном 1 или 2 эмбриона переносим в полость матки женщины, и перед переносом мы с парой обсуждаем, сколько эмбрионов мы планируем перенести в полость матки. Мы их информируем о том, что перенос 2 эмбрионов дает процент наступления беременности вообще выше, нежели одного, но при этом возможно двойня. Поэтому пара как бы вместе с доктором, консилиумом, с эмбриологом, естественно, в зависимости от количества и качества полученных эмбрионов, принимает решение, сколько эмбрионов переносить. То есть мы предупреждаем, что может быть двойня, что это считается осложнением, это многоплодная беременность, это не так физиологично для человека, но для многих это желанное осложнение. Некоторые говорят, мы и хотим, да? Другой знаете, вопрос, что, как потом вынашивать, рожать эту двойню, риски выше. Вот, поэтому это всегда такой спорный вопрос, сколько эмбрионов переносить. Вот один или два, и пациенты должны быть проинформированы врачам-репродуктологу о рисках и преимуществах. И, соответственно, в каждом случае мы стараемся индивидуально, но с каждым годом мы стремимся к переносу одного эмбриона, чтобы минимизировать риск вынашивания и родов, связанных именно с многоплодной беременностью. Ну, вы знаете, вот мы в нашей женской консультации очень любим многоплодные беременности. Мы их за несколько лет научились вести, выработали свои протоколы и доводим эти беременности до хороших результатов, до 37-38 недель. Выработали свою концепцию наложения профилактического шва в ране в первом триместре. Поэтому я хочу сказать, что не бойтесь многоплодных беременностей, не бойтесь двоен, это прекрасно. Единственное, что пациенты должны быть ответственные. Они должны сразу же до 12 недель, не позже, становиться на учет к врачу или становиться на учет в клинику, где они провели этот протокол. Или, если им это не позволяют финансы, все-таки приходить в те женские консультации, которые умеют и любят вести двойни. Дякуємо вам за таку корисну інформацію. Я впевнена, що для багатьох наших глядачів вона дійсно була і актуальною, і корисною, і кожен зробив свій висновок. Звісно. Ще раз дякую, що ви завітали до нашої студії. І от розказали корисно для багатьох інформацію. Ми нагадаємо нашим глядачам, що у нас у гостях були Сергій Бакшеєв, лікар-акушер-гінеколог, завідувач жіночої консультації, і Віталій Радько, лікар-репродуктолог, гінеколог і ендокринолог. Ну, а наш ефір триває, і ми далі поговоримо із психологом про основні психологічні причини безпліддя, тож дочекайтеся, а зараз коротенька пауза. За статистикою ВООЗ, у кожній країні близько 10% пар страждають від безпліддя. В Україні 77% випадків жіночого безпліддя, решта припадає на чоловіче. Психотерапія переконує, що завадити вагітності можуть навіть психотравми. Які ж основні психологічні причини безпліддя у жінок та чоловіків та як їх подолати? Поговоримо з нашим гостем Оленою Слободянюк, психологом та психоаналітиком. Вітаємо. Скажіть нам, пані Олено, психотравми, наскільки вони впливають на потенційне безпліддя? Ну, звісно, серед всіх причин, які є, то є така причина, як і психологічне безпліддя. Тобто, коли дивляться лікарі, вони знаходять якісь причини, але є все-таки і досить серйозний відсоток людей, в яких є психологічні проблеми, які впливають на те, що вони не можуть мати дітей. З цими проблемами дуже рідко звертаються. Спочатку йдуть через всі можливі, як би мовити, шляхи використовують спочатку до лікарів, вже тільки потім стикаються з тим, що, можливо, є якась психологічна проблема. Ну,
Які можна виявити? Як зрозуміти, що в тебе саме от це пов'язано з твоєю психосоматикою, з психологією, так? Твоєї особистості? Треба підійти просто до цього питання взагалі. Що таке є, що таке бажання мати дітей? Так. Взагалі це дуже глобальна проблема, вона є, ну, якби коренем, ну, коренем всього того, що відбувається в сім'ї. Тобто, начебто, виглядає так, начебто людина, ну, має таке бажання саме по собі, але насправді воно не є таким простим це бажання. Воно формується, воно як зернятко, воно є в зародиші. Це є певний механізм, який або запуститься в людини, або ні. І якщо цей механізм не запуститься, то може бути потім психогенне безпліддя. Про що йде ця мова? Коли дитина маленька, вона зростає в сім'ї з батьками, і вона себе якось усвідомлює, свою стать. Є біологічна стать, всі знають, чоловіки, жінки. Але є й психологічна стать, гендер, який ми теж всі знаємо, він у нас є психологічним, цей гендер. І дитина формує своє уявлення про те, яким вона буде чоловіком або жінкою, ця дитина, яка росте, або яким вона буде батьком або матір'ю. І взагалі дитина дивиться на батьків своїх і копіює цей досвід батьківський. Якщо в сім'ї щось відбувається таке, що дитині це не, ну, щось травмуюче, то дитина не хоче з цим ідентифікуватися, вона не хоче цей досвід прийняти як свій власний. І вона може його безсвідомо відторгати. І коли людина виростає, це все відбувається, хочу наголосити, безсвідомо. І коли людина виростає, просто немає дітей, поки що немає. Може це бути. А от які це може бути психологічні травми? От сказали, що побачили щось на те, от в батьках, там у відносинах. От що саме, конкретні якісь приклади? Давайте поглянемо, так. Давайте поглянемо на сучасне суспільство, на сучасну сім'ю, які зараз є такі глобальні якісь проблеми, які видно всім. Ну, по-перше, це, ну, я би так сказала, мабуть, це роль матері і батька, ну, більше, мабуть, роль батька в сім'ї. Тому що народжує мати, потім годує груддю мати, виховує потім перші три рочки, більше, ну, більше уваги приділяє мати. Якщо, не дай Боже, пара буде розлучатися, то дитина більше за все залишається з матір'ю. І дуже, а оскільки в Україні, ну, здається, по статистиці біля 60% є розлучених пар, то дуже багато неповних сімей, дуже багато сімей, в яких дітки зростають, ну, з якимось такими складними стосунками з своїм рідним батьком, так? Значить, роль батька взагалі ставиться під питання в дитини, що це таке, чому так відбувається. І все це впливає на те, як дитина уявляє собі свою сім'ю, як вона буде уявляти свою сім'ю в майбутньому, і як вона буде до всього ставитися в майбутньому. Це потім, це все в дитинстві. Потім це все йде, якби, ну, начебто падає на глибину, да? І залишається на цій глибині досить довго, поки людина не стає дорослою. Вона вже цього всього, ну, не робить, якби, акценти на це все не уявляє, це не думає про своє дитинство. А от у мене в дитинстві там було так-то, а тепер я... Це несвідоме. Тобто, все. Побачивши неповну сім'ю, свою сім'ю неповною, так, вона не знає, як планувати свою майбутню сім'ю, правильно? Даже питання не в тому, що сім'я неповна, а ставлення до батька. Стосунки. Наскільки ця фігура, наскільки вона поважна, наскільки вона, не дивлячись на те, що тут яка проблема виникає, коли жінки і чоловіки переплутують ролі батька і матері, змішують вкупу. Коли жінка не може відділити себе від відносин з чоловіком, як між чоловіком і жінкою, і між батьком і матір'ю. Тобто, і це змішується до дитини. Якщо, наприклад, пара розлучається, є образа, да? Якщо ця образа залишається, дітей втягують в цю образу. Да? Якщо дітей втягують в цю образу, діти починають ображатися на батьків, і ставлення змінюється. А насправді батько любить свою дитину. Так, дитина не може бути об'єктивною, тому що є якась певна думка, яку їй нав'язали. Пані Олено, ви сказали, що бажання – це певний механізм, який запускається, так? Але я знаю випадки, коли цей механізм можуть запустити інші. Наприклад, це нав'язують тобі бажання стати матір'ю або стати молодій парі, стати батьками, так? Це можуть бути люди, які навколо них, так? Це можуть бути рідні, казати, ось вам вже потрібно ставати батьками. І їм здається, що вони хочуть дитину, так? Вони нібито вже до цього, ну, прийшли рішення, але виявляється, що це не їхнє рішення. Чи може це стати причиною психологічного безпліддя, тобто нав'язане бажання?
це вже не може стати нав'язане бажання потім, коли хтось каже, ну, вам вже пора, що це ви ще досі цього не зробили, це вже не може стати. Але це додає травматизації в ту ситуацію, яка була в дитинстві. Там була фіксація на тій травмі дитячій, вже щось склалося, і люди вже підходять вже з якимось певним рішенням позасвідомим до цього. Да? І коли їм просто тикають в це, ну, начебто голкою в болюче місце тикають, від цього легше не стане. Ніхто не запустить цей механізм. Навпаки, це ще більше травматизує пару. Приходять в гості, наприклад, в сім'ю, а там, мабуть, що в когось там брати сестри вже є. І якщо кажуть, ну, вам уже пора, а де ще? Ще немає. І оці запитання, вони ще більше роблять боляче. Пара почувається... Ну, якби недосконалою, якоюсь хворою, що в неї немає, що в них немає дітей. Неповноцінною. Така велика кількість людей починає вирішує заводити дитину, тому що їм сказали, а у вас ще немає. Ну насправді дійсно це реальна проблема, вона така існує. Ну це велика кількість, дійсно великий відсоток людей. Старше покоління дуже хоче, наприклад, стати бабусями. Я про молодше покоління кажу зараз. Ну невже дійсно от велика кількість молодих людей починає. Так, вони піддаються впливу своїх батьків. От їм сказали все, і вони починають. Це дійсно високий відсоток, як вважаєте? Ні, не починають. Я просто кажу про те, що якщо може вони не хотять, або може вони не можуть, і їх. Вони постійно хтось питає про це. А ви вже народили дитину? А ви вже? А ви вже готові? Так. А ви вже про це подумали? А мабуть, вони подумали, а в них не виходить, і це їх травмує ще більше. От в цих випадках. Тобто основні причини психологічного безпліддя, вони родом з дитинства, так можна сказати. Це в будь-якому випадку вони базуються саме на ось цих дитячих психологічних травмах. Правильно? Так, так. А як можна їх подолати? Заспокоїтись якось. Ну, самостійно заспокоїтися дуже складно, тому що я вже наголосила на тому, що це безсвідоме. Якщо безсвідоме, то без спеціаліста ви не можете його дістати просто так. Добре, а як ось прийняти те рішення, що потрібна допомога спеціаліста, і от зразу зрозуміти, що тобі потрібно йти до психолога, наприклад? Як взагалі можна це виявити, як це зрозуміти? Да, тому що в нашій країні багато хто, я думаю, що може навіть образитися, якщо його відправлять до психолога. Так, да, у нас така культура, що ми не звикли ходити до психолога. Точніше, вона відсутня. Дуже важко. Ну, насправді, зараз ситуація така, що чоловіки взагалі майже не ходять до психолога. Так. Це дуже рідкість велика, коли чоловік іде до психолога самостійно. Жінки, навпаки, схильні йти до психолога. Так. І якщо є якась можливість, яка жінці допоможе, навпаки, я навіть чую таке, якби я чула раніше, то я би не гала стільки часу, так не була травмована тим всім, і було б набагато легше, це більше, мабуть, індивідуальне ставлення до допомоги. Тому що дивіться, є різні позиції етичні. Є психолог, є психоаналітик. Тобто психолог – це загальна назва. Да? І психолог в загальній назві нашій сприймається, те воно так і є. Він знає, як правильно. Психологи можуть вивчати, як люди взагалі щось сприймають, як мало би бути правильно, і як є відхилення від загальної якоїсь великої норми. Психоаналітична етична позиція трохи інша. Ми не знаємо, як певній людині краще. У кожного свій вибір, власний, особистий, який людині з цим вибором буде добре. І тому, як пара буде вибирати, як пара буде до цього ставитися, як вона, коли вона буде вирішувати мати дитину зараз, чи через 5 років, чи через 10 років. Можливо, хтось хоче строїти кар'єру, можливо, хтось хоче просто побути в такій позиції, де він получає увагу, отримує увагу до себе, не надаючи цю увагу дітям, наприклад. Багато різних причин, по яких людина може не хотіти саме зараз мати дитину або взагалі не хоче. Ви, до речі, сказали про цікавий момент, про кар'єру. Часто так буває, що, наприклад, одна людина в сім'ї хоче будувати кар'єру, а інша хоче заводити дітей. І вони якось сваряться, не співпадають. Діти до консенсусу, так. От в таких випадках що сім'ї робити? Шукати компроміс. Взагалі є декілька шляхів вирішення конфліктних ситуацій. Це насправді невеличкий конфлікт, конфлікт інтересів. Він може бути дуже глобальний, це може бути дуже травматично в сім'ї, а може бути просто як непорозуміння якесь. Ну, взагалі, якщо це сім'я і вони щось планують на майбутнє, то цей конфлікт буде розростатися, звісно. В конфліктах є декілька шляхів вирішення. Є компроміс, але це ще не зовсім гарний варіант, хоча компроміс це вроді звучить добре. Адже всі будуть незадоволені.
рішення. Але це не дивіться, рішення. Компроміс – це не рішення. Чому? Тому що хтось має чимось поступитися. Так. Тому компроміс може і добре для когось, але не зовсім є трошки більш буддійський спосіб. Це коли кожен досягає того, що він хоче, і другий йому допомагає цього досягти. Якщо хтось хоче кар'єру, другий йому допомагає ту кар'єру. Якщо хтось хоче дитину, другий участвує в цій, приймає участь у цьому бажанні. Тобто домовленість – дитина за кар'єру, так? Ні, домовленість в тому, як це буде реалізовано. Коли кар'єра, коли дитина, так, щоб всім було добре всі. Тобто не ти область пересічення інтересів. Пані Олена, а скажіть, от на прикладі вашого досвіду, виходячи з власного досвіду, чи багато було позитивних випадків, коли, подолавши психологічну кризу, батьки молоді подолали таким чином і безпліддя, проблему безпліддя? Ну, я їх не рахувала. Ну, але скажіть, ну, це позитивна статистика? Таких пар багато, от вони подолали, виявили психологічну кризу, так? Подолали її і відразу там через деякий час завагітняли. Я можу сказати, що така статистика є, що вони просто, не статистика, а є такі випадки, і їх досить багато, коли людина проходить психотерапію, психоаналіз, груповий психоаналіз. І під час уже проходження, наприклад, цього процесу вже знімається напруга, яка була позасвідомі, ну, позасвідомому, і людина починає вагітніти. Давайте до зворотнього. От якщо нічого не робити, от просто думаєш, я сам переможу свою психологічну кризу, скільки вона може тривати от в такому стані? На все життя може тривати психологічна криза. Це може в залежності від того, яка це криза. Якщо це якийсь невеличкий епізод, щось таке нескладне, то може воно саме пройде, і, тобто воно може дійсно саме пройти. Але якщо це якась глобальна проблема, і це може бути на все життя, тому що я ж знову кажу про те, що якщо це позасвідоме, це значить, що ви його не усвідомлюєте. Воно не доходить до рівню думки вашого процесу усвідомлення того, що з вами відбувається. Без допомоги спеціаліста тут не обійтися, тож зважайте на свій психологічний стан і обов'язково звертайтеся за консультацією, якщо в такій маєте потребу. Дуже вам дякуємо за цю розмову. Впевнені, що багато корисної інформації почули наші глядачі. Глядачам нагадаємо, дякую, що сьогодні ми говорили з психологом-психоаналітиком Оленою Слободянюк. А зараз маємо передавати ефірну естафету нашій колезі Олександрі Литинській. Вона вже готова на часі вас інформувати. Добрий день, в ефірі «Столичні новини». Сьогодні останній день, коли уряд Російської Федерації має надати офіційну інформацію щодо захоплення українських моряків та юридичних підстав їхнього утримання. Таке термінове рішення Європейський суд із прав людини ухвалив у відповідь на звернення України. Про це повідомив Петро Порошенко під час форуму 70-річчя Загальної декларації прав людини. За його словами, відповідно до міжнародного права і Женевської конвенції, наші моряки мають статус військовополонених. Українські військові кораблі були направлені морем з Одеси до Маріуполя через Керченську протоку, оскільки їхня переправа суходолом означала б віддати протоку росіянам і визнати російську окупацію. І коли хтось каже, що ми мали використовувати інші сухопутні шляхи для того, щоб перетягати в суходолу українські кораблі, що це означає, шановні політикани? Запропонувати віддати Керченську протоку росіянам? Визнати незаконний статус окупації? Куди ви далі підете? Як далі ви будете торгувати українською землею? Росія звинуватила 24 українських моряків у незаконному перетині російського кордону майже одразу після затримання. Про це у Фейсбуці повідомив адвокат одного з арештантів Микола Полозов. Покарання за цим обвинуваченням передбачає до 6 років ув'язнення. Крім того, Полозов зазначив, що не зустрічався зі своїм клієнтом із моменту затримання. Він також повідомив, що волонтери сьогодні привезли в російське СІЗО допомогу нашим бранцям. Президент Петро Порошенко нагадав, що воєнний стан, введений у відповідь на дії Росії, є превентивним заходом, який жодним чином не спрямований на обмеження конституційних прав і свобод українців. Усі можливості, які дає воєнний стан органам влади, будуть використані для посилення охорони державного кордону із Росією та адмінмежі з Автономною Республікою Крим. Ми маємо повну інформацію щодо різкого збільшення кількості російських військ вздовж нашого кордону і в окупованому Криму. Відбудуться
скорочення термінів бойового злагодження бригад, які знаходяться в відповідних таборах. Відбудеться передислокація відповідних підрозділів для посилення оборони кордону. Відбудуться військові навчання. І в областях, де оголошений військовий воєнний стан, будуть проведені і навчальні збори з резервом першої черги. Масштабні збори резервістів та військовозобов'язаних розпочалися сьогодні і триватимуть 10, 15 або 20 діб. Збори проведуть як у складі бригад, так і навчальних центрів. Вони мають завершитися ще до початку новорічних свят. У Генштабі також наголошують, що мобілізація військовозобов'язаних проводитиметься лише в разі відкритої агресії Росії, але тоді до Збройних сил України призиватимуть не лише резервістів, які перебувають на зборах, а й усіх військовозобов'язаних українців. На Донбасі сьогодні з опівночі до 11 ранку у штабі об'єднаних сил зафіксували один ворожий обстріл у районі Кримського. Незаконні збройні формування випустили 8 мін із мінометів калібру 82 міліметри у бік позицій Збройних сил України. Втрат серед наших військових ані сьогодні, ані вчора не було. Минулої доби проросійські окупанти активізувалися надвечір, 7 разів відкривши вогонь по українських позиціях. Двічі зі станкових, протитанкових та автоматичних гранатометів, а також великокаліберних кулеметів після 22-ї години були обстріляні підрозділи об'єднаних сил, які виконують бойові завдання поблизу Тарамчука. Автоматичні гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю російсько-окупаційні війська використали під час обстрілу українських опорних пунктів біля Лебединського. На Харківському масиві в столиці чоловік кинувся з 14-го поверху через цькування на роботі. Як повідомляє інформатор, інцидент стався о 9-й ранку. Від отриманих травм 27-річний чоловік загинув на місці. Мама загиблого була в стані істерики та в сльозах кричала, що її син – хімік, займався наукою і працював в одному з інститутів Києва. За її словами, він звів рахунки із життям через цькування на роботі, через надмірні вимоги керівництва. Загиблий практично не спав останнім часом. Деталі трагічної події встановлює слідство. У дорожній аварії в Польщі постраждали 8 українців. Як повідомляє краківське агентство «Наше місто», внаслідок зіткнення двох фургонів у місцевості Гжешовіце поблизу Кракова травми отримали 8 громадян України та водій буса. 4 громадян наразі лишаються в лікарні з незначними ушкодженнями, решту відпустили, надавши першу допомогу. Тамтешня поліція попереджає, що на дорогах ожеледиться, і це значно ускладнює гальмування. Від сьогодні у столиці побільшало пристроїв для фіксації швидкості руху трукам, які патрульна поліція почала використовувати з 8 жовтня. Як повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький на своїй сторінці у Фейсбуці, з 3 грудня радари вводять в експлуатацію на Броварському проспекті, Столичному шосе та вулиці Саперно-Слобідській. Майже 15 тисяч ВІЛ-інфікованих киян перебувають на диспансерному обліку, із них 9,5 тисяч отримують антиретровірусну терапію. Про це повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я КМДА Валентина Гінзбург на брифінгу до Міжнародного дня солідарності з ВІЛ-інфікованими. За її словами, за 9 місяців цього року для боротьби з вірусом міським коштом було закуплено медикаментів на майже 13 мільйонів гривень. Якщо раніше лікування проходили тільки в спеццентрі, сьогодні ми говоримо, що в всіх інфекційних кабінетах консультативних діагностичних центрів можливо це зробити. І пройшла така децентралізація. Більше тисячі ВІЛ-інфікованих сьогодні проходять лікування саме в консультативно-діагностичних центрах. Сьогодні максимально ми зробили забезпечили можливість людині дообстежити. Все ж таки перший експрес-тест, який підтвердив ВІЛ-статус, вимагає певного дообстеження. І сьогодні це можливо за 2-3 дні, якщо людина все ж таки не сховалася, а йде на контакт і виконує поради лікаря.
Укрзалізниця тимчасово заборонить повертати квитки через інтернет, аби не допустити спекуляцій та штучного дефіциту проїзних документів на час новорічних свят. Обмеження діятимуть із 15 грудня по 15 січня. Тож у цей період через онлайн-систему проїзні документи можна буде лише придбати. А щоб їх повернути, необхідно буде звернутися до залізничної каси. Водночас Укрзалізниця обмежить оформлення групових заявок на пасажирське перевезення, які зазвичай проводять туристичні фірми. Нагадаємо, такі обмежувальні заходи діяли і торік. Сьогодні ввечері можливе обмеження на вхід пасажирів до станцій метро Палац спорту, Олімпійська та площа Льва Толстого. Пов'язане це з проведенням на НСК Олімпійський футбольного матчу між командами «Динамо» та «Чорноморець». Про це повідомили в Київському метрополітені. Обмеження на вхід можливе і після завершення матчу. В Україну йде відлига разом з мокрим снігом, дощами та ожеледицею. На більшій частині території країни, крім сходу, денна температура в найближчі дні зросте до 2-6 тепла. У столиці, як повідомив Укргідрометцентр, ртутний стовпчик завтра та післязавтра фіксуватиме значення від 3 морозу до 2 тепла, причому без опадів лише завтра. Відтак до кінця тижня очікується мокрий сніг, дощ і місцями ожеледь. На дорогах також слизько, а вночі й уранці ще й туман. У четвер та п'ятницю нічна температура коливатиметься від 1 до 6 нижче нуля, у день від мінус 2 до плюс 3. На цьому в мене все. Ефірну естафету дня в мегаполісі раду підхоплюють Руслан Вініченко та Аліна Солодка-Доля. Щоб проанонсувати, про що в програмі піде мова далі, тож, колеги, прошу. Так, дійсно, сьогодні, 3 грудня, у світі відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю. І, зокрема, ми запросили до нашого ефіру гостю, з якою поговоримо, з якими ж проблемами зіштовхуються у Києві, в Україні люди з інвалідністю та яку підтримку отримують з боку влади. Надзвичайно актуальна тема. Наступний випуск новин проведе традиційно вже Олекса Кіпкало у цій порі, вже менш ніж за годину. Я ж прощаюся з вами до завтра і зичу вдалого ефіру. Побачимось. Завтра зустрінемось. Так. Дякуємо за те, що залишаєтеся з нами. Ми ж продовжимо буквально за мить. Аліно, як ти вважаєш, 175 років – це багато чи мало? Дивлячись, Руслан, для чого? Але, звісно, в порівнянні із людським життям – це дуже багато. Ну, 175 років – це майже 2 століття. За цей час у Києві змінилося 5 державних устроїв. Втім, дещо залишалося сталим. Народна хорова капела «Дніпро» була заснована у 1843 році. Сьогодні у них ювілейний концерт до 175-річчя заснування. На місці майбутньої події зараз знаходиться наша Людмила Пастушок. Люду, привіт! Розкажи нам, що відчувають артисти перед такою подією? Вітаю, колеги, вітаю, дорогі телеглядачі. Саме зараз я перебуваю біля Національної музичної академії імені Чайковського. Саме тут сьогодні розпочнеться це грандіозне дійство, а саме відзначення 175-ліття із дня заснування Народної хорової акапели Дніпро Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І саме тут будуть всі урочистості. Вони розпочнуться о 19:00, тому всіх запрошуємо, тому що вхід вільний. І зараз поруч зі мною пані Ірина Душейко, це художній керівник заходу. Пані Ірино, розкажіть про особливості, тому що в кілька етапів буде відбуватися. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у нас велике свято, дійсно, це 175-річчя Народної хорової капели Дніпро Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І оскільки це найдавніший хоровий осередок України і взагалі такої хорової культури, от ми дуже раді, що у нас сьогодні такий дійсно грандіозний проект. Тобто буде концерт у двох відділеннях. В першому відділенні у нас буде акапельна музика, і не тільки акапельна, різні жанри, і джаз, і ну такі більш естрадні, і звичайно духовні українські композитори. І також у другому відділенні вже буде реквієм Моцарта, тому що зараз у нас і знову ж таки річниця наших таких часів, які ми непростих часів, які ми весь час згадуємо, і згадуємо всіх загиблих, полеглих. От і буде прекрасні оперні солісти.
оркестр «Золоті ворота Києва» під керівництвом Сільвіо Віллера, диригента Швейцарії, Народна хорова капела «Дніпро» і хор «Про музика». Так, пані Ірино, розкажіть ще про закордонних гостей, які сьогодні теж завітають до вас. От саме хор «Про музика» – це хор з Вільнюсовського університету, якому зараз 15 років, але у них взагалі в університеті три хори. От, і з цим хором ми дружимо дуже сильно, і вони вже другий раз до нас приїжджають. А минулого року ми були у них. Тобто ми дружимо університетами, хорами, і у нас є спільні проекти. Буде грандіозне сьогодні дійство, на яке ми вас теж запрошуємо. Буду вам нагадувати, що вхід вільний, тому не пропустіть цієї нагоди, обов'язково скористайтеся можливістю і завітайте до Національної музичної академії імені Чайковського, де саме відбудеться захід. Людмила, ми дякуємо тобі за твою роботу. Сподіваюся, що захід сьогодні там буде цікавий. Точно так і буде, тож запрошуємо долучатися обов'язково, а ми продовжимо буквально після коротенької паузи. Третє грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. Він покликаний привернути увагу до проблем цих людей, захисту їхніх прав, гідності і благополуччя. Але серед них люди є, чиї досягнення просто таки вражають. У Києві одна з найяскравіших представниць – це Олена Чінка. Вона спортсменка, громадський діяч та політик, яка попри інвалідність намагається жити повноцінним і насиченим життям. Як їй це вдається – подробиці далі у сюжеті. Олена Чінка займалася танцями з 4 років, мріяла стати хореографом та акторкою. Проте страшна аварія змінила її життя. У 22 роки дівчина потрапила під колеса потягу і втратила обидві ноги. Здавалося б, усі мрії про велике майбутнє розбилися ущент. Проте Олена знала, що повинна танцювати. Вже за 3 місяці після трагедії дівчина встала на протези, а згодом повернулася до танцкласу. Я просто знала, що мені це треба робити і все. Це був мій такий шлях. От, і це була моя мотивація заняття з дітьми, от, що мені треба повернутися до роботи. Оце була моя мотивація. Я бачила те світло в тунелі і я йшла до своєї цілі. Все. Я не думала, як це робити, я просто це робила. Сьогодні Олена Чінка навчає дітей у танцювальній студії і здобуває золото на конкурсах танців у інвалідних візках. Зізнається, що її вела вперед підтримка рідних, віра в Бога і велика мрія – танцювати, незважаючи ні на що. Коли ти потрапляєш в якусь ситуацію, ти повинен прийняти себе. Так, я така. Я така єдина і неповторна жінка. Я себе люблю. От такою. Я себе сприймаю, приймаю. І люблю себе такою. Приймати і любити себе такими, як є, вчить своїх учнів тренер збірної України з танців на інвалідних візках Ірина Котирло. У цьому танцкласі до всіх однакове ставлення і дуже серйозний підхід до танців. Тренер переконана, зайва опіка може нашкодити. Людина з інвалідністю повинна шукати себе у цьому світі. Людей з інвалідністю було більше, як зараз. Вони потерялись, вони осіли возле комп'ютерів, все. І вони не іщуть себе в обществі, в здоровому обществі. А хотілося б, щоб ребята росли в здоровому обществі, такі ж здорові, як і самі, само обществе. Пристраювалися к этой ситуації і жили з тим, що вони вже попали, от в коляску сіли, живі з цим теж живуть. І Олена живе, радіє життю і надихає інших своїм прикладом. Про те, що стояти, ходити, а тим паче танцювати жінці надзвичайно важко, дехто навіть і не здогадується. Ті, хто зустрічають її вперше, бачать красиву, усміхнену і дуже позитивну жінку. Я вчора була в церкві, а жіночка сіла біля мене і каже, а у вас що, після перелому? Я кажу, та ні. А, то суглоби, вам треба. І давай мені радити. А я думаю, а я буду запам'ятовувати, тому що коли я людину зустріну, якої там проблеми там, з судинами, суглобами, я їй все розкажу. За надзвичайну силу духу Чінка була удостоєна премії «Гордість країни» і отримала звання «Жінка третього тисячоліття». Свої численні виступи на публіці присвячує усім, хто в цьому житті стикається з труднощами, які норовлять зламати людину. Всі інтерв'ю, всі там якісь публічні виступи – це тільки заради того, якщо одна людина повірить в те, що можна жити, а не скласти руки і просто доживати. Це вже перемога.
Її приклад доводить, людина з інвалідністю – це не людина з обмеженими можливостями, адже їхні можливості безмежні, а чуйність та підтримка суспільства і віра в себе допоможе дістатися будь-якої мети, які б під ніжки не ставило це бурхливе життя. В Україні живе понад 2 мільйони людей з інвалідністю. Це 6% населення України. І коли чуєш такі історії, розумієш, що нічого неможливого немає. Принаймні, маємо ось такі чудові приклади, які нам це доводять. Однак, кожна людина потребує допомоги і підтримки з боку інших людей, з боку влади. І саме про це поговоримо з нашою гостею. У нашій студії зустрічаємо заступника директора департаменту соціальної політики КМДА, начальника управління соціального захисту інвалідів, чорнобильців-ветеранів Світлану Назаренко. Вітаємо вас, пані Світлано, в нашій студії. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як столична влада допомагає людям з інвалідністю і які завдання стоять передусім? Ну, насамперед, я хочу сказати, що місто Києва налічує десь біля 180 тисяч осіб з інвалідністю. Це різні нозології, це і дітки з інвалідністю, це входить в обще коло. Уже на протязі багатьох років існує в місті Києві програма «Турбота на зустріч кияни», яка опікується найбільш вразливим категоріями населення. Це, тобто, людей з інвалідністю. Які це групи? Мабуть, там певні категорії є, група з інвалідності, так? Ні, ну це перша, друга, третя група з інвалідності, діти з дитинства з інвалідністю, це інваліди по зору, по слуху, ну це відповідно такі категорії. Розкажіть трохи докладніше про цю програму. Ну, програма «Турбота», от, наприклад, давайте будемо брати на протязі цього року, що навіть зробила київська міська влада, щоб покращити якби життя наших людей, яких мають такі, якби мають інвалідність. Були закуплені санаторно-курортні путівки. Це оздоровлювалися люди, лікувалися в санаторіях різних регіонів. Тобто можна було поїхати і до Трускавця, на Прикарпаття, на Закарпаття. Можна було поїхати і більш на узбережжя Чорного моря, це Одеса, Сергіївка. Ну, люди вибирали за їхню якби хворобу, що їм більше якби потребує і що вони хочуть підлікувати. Були закуплені по міській цій програмі «Турбота» більше, ніж 2 мільйона засобів гігієни. Так. Це, тобто, памперси. Це дуже важливо, тому що ми знаємо, що засоби гігієни, вони достатньо дорогі, і люди не всі зможуть купити такий засіб. А по програмі «Турбота» було закуплено і роздано киянам, які потребують, інвалідам, які потребують цих засобів. Ну, технічні інші засоби – це коляски, милиці, ліжка. Ну, якщо людина потребує, вона приходить до управління праці за місцем свого проживання, приносить відповідні довідки, де написано, що вона потребує, і отримує такий засіб. А от що, до речі, до працевлаштування? От з цим місто допомагає взагалі? Ну, дивіться, в Києві є Київський центр професійної та трудової реабілітації для людей з інвалідністю. Особа, яка потребує взагалі не то, що працевлаштування, а може якоїсь перепідготовки, якогось навчання, вона звертається до цього центру, обирає собі, що вона хоче отримати, і там відповідно проходять відповідні курси. Про цей центр в місті Києві знають. І роботодавці, які хочуть надати якусь свою якби послугу, працевлаштувати у себе на підприємстві інваліда, вони подають туди заявки. І цей центр співпрацює з цим роботодавцем і навчають відповідну категорію і направляють його туди на роботу. А які це, до речі, зазвичай спеціальності? От, так, цікаво. Мені теж цікаво, які професійні напрямки. Ну, ви розумієте, що це робочі спеціальності? Ні, особа з інвалідністю, ну, вона потребує більше умов праці, спеціальних умов праці. Вона не може стояти за верстком чи ще щось. Да? Це у спеціально створених умовах. Це може бути секретарка, може бути бухгалтер, може бути
так же само вивчають англійську мову. Угу. Це ж, ну, якби, взагалі прийнято, якби, міжнародний такий, угу, якби, стандарт, і люди хочуть вивчати іноземну мову. Можуть навчати психолога, ну, це, угу, різні. Є люди, які, ну, не потребують, а більше вони хочуть, наприклад, вишивати. Угу. Да? Так, робити щось своїми руками. Угу. Які акції та заходи організовує міська влада для людей з інвалідністю, де вони можуть провести гарний час, зустріти своїх однодумців, так, поспілкуватися з друзями? Чи є такі заходи? Є такі заклади. В місті Києві, як ми знаємо, є 10 районів, так, 10 районних управлінь праці і 10 територіальних центрів. Угу. При районних територіальних установах є такі, якби, групи, можна, ну, спілкувань, де, угу, людина може прийти і провести своє дозвілля, так, поспілкуватися з такими самими людьми, як він, угу, передати якусь свою інформацію, отримати якусь інформацію. І це дуже доречно, тому що, ну, більш і молоді люди, ну, на жаль, стають, якби, та особи з інвалідності, де людина може поспілкуватися, поділитися яким опитом і собі щось таке, угу, взяти доречне для свого життя. Так. Скажіть, будь ласка, а які зміни суттєві відбулися ось за останні роки? Тому що напередодні нашого інтерв'ю мала змогу почитати статистику, що, наприклад, якщо говоримо зараз, людей з інвалідністю – це 6% населення, то ще 30 років тому їх було 3%. Зараз їх стає більше, але і час не стоїть на місці, технології з'являються нові. Як суттєво змінилася ця ситуація за останні роки? І в плані підтримці людям з інвалідністю, ну і як вони взагалі влаштовані в Україні, зокрема? Ну, дивіться, Київська міська влада, ну, насамперед, вони потурбувалися про дітей з інвалідністю. Так. Да, в Києві відкрився дуже потужний реабілітаційний центр для дітей, угу, з інвалідністю, де проходять реабілітацію діти і з батьками. Батьків навчають доглядати за цими, угу, дітьми, навчають відповідно ставлення їхнє, відповідно, щоб вони їх привчали до, ну, до нашого, якби, суспільства, щоб вони могли самі себе обслуговувати. А тим часом, в той же самий час, коли з батьками проводять відповідні якісь консультації з цими, mm-hmm, дітьми, займаються в цьому реабілітаційному центрі. Це дуже доречно, тому що, ну, раніше ви розумієте, коли в сім'ї з'являлась така, якби, дитина, то, ну, можу сказати, що, мабуть, хотіли, якби, приховати, що це була якась, ну, знаєте, якось було стидно перед людьми, що ти виховуєш таку дитину. А зараз це ні. Це дуже доречно, це правильно. І дуже добре, що ми повернулися до таких людей, до таких дітей обличчям, що вони такі самі, як ми. Так. Ми живемо сьогодні, ми не можемо знати, що буде з нами, угу, завтра. А якщо ми всі об'єднаємося і будемо допомагати один одному, це дуже добре, угу, тому що проблема не може стояти осторонь. От ви сказали, що акцент робиться зараз на дітей, так? А скільки от в таких центрах зараз по Києву дітей? Приблизно. Ну, дивіться, в кожному районі, це наш, якби, загальний міський центр в місті Києві, да, реабілітаційний центр. В кожному районі є відділення реабілітації, так, для дітей з важкими, якби, такими захворюваннями. Тому що в цей центр вони приїжджають там раз в місяць, проходять реабілітацію. І такі ж самі послуги вони отримують, угу, і в наших відділеннях реабілітаційних, де кожного дня з ними працюють спеціалісти. Угу. Кожного дня. Немає, що там приїхав раз в рік і проходиш якусь реабілітацію, наприклад, так, в санаторно-курортних закладах. А в наших відділеннях ці діти проходять кожного дня, угу, тому що такі діти потребують кожного дня такої особливої уваги.
І підтримки також. Також. Ви сказали, пані Світлано, про те, що і батьки можуть отримати консультацію. Так. А взагалі, як відбувається, куди батькам можна звернутися, якщо вони потребують підтримки із боку влади, так? Якщо їм потрібна якась консультація або додаткова інформація про те, як поводитися, якщо така ситуація ну, трапилася? Дивіться, саме такий загальний міський телефон – це 1551, куди вони можуть звернутися на гарячу лінію, попитатися. Так. Цей центр у нас знаходиться на Олени Телегі 37Г, де батьки можуть туди звернутися і отримати відповідну консультацію. Вони можуть звернутися також до медичних закладів, тому що ми теж співпрацюємо з медичними закладами, так, де дітки стоять на обліку. Вони можуть отримати цю консультацію будь-де. Якщо це бажання є батьків, то будь ласка. Так. Дуже вам дякуємо, що завітали до нашої студії і поговорили на таку важливу тему. Нагадаю, що у світі в цей день відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю, і про підтримку з боку влади цих людей говорили з нашою гостею. Заступником директора Департаменту соціальної політики КМДА, начальником управління соціального захисту інвалідів, чорнобильців, ветеранів Світланою Назаренко. Наш ефір продовжується, і ми побачимося з вами після невеличкої паузи. А поговоримо про те, як столиця готується до святкування Нового року. Тож не перемикайте. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Наш ефір триває. Вже п'ятий рік поспіль кияни та гості столиці мають змогу насолодитися новорічною атмосферою у центрі міста ще задовго до початку самих свят. І щоб побачити справжнє північне полярне сяйво, не обов'язково їхати за ним до Ісландії. Його можна спостерігати у самісінькому серці Києва. Принаймні, про це запевняють організатори країни північного полярного сяйва, які щороку дарують усім українцям можливість потрапити у чарівну казку. Зараз маємо змогу вуст дізнатися усі подробиці цьогорічного дійства. До нашої студії завітав засновник Folk Ukraine Ігор Добруцький. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Пане Ігорю, розкажіть, чому саме тематикою цьогорічних урочистостей була обрана концепція дивовижного північного полярного сяйва? Так, бо щоб не їхати далеко до туристичні маршрути, так. Фінляндія, Швеція. Ми хочемо його показати тут, і це завдяки якраз новим цим технологіям. Це дуже легко зробити на нових гірляндах, і RGB-технологія дозволяє зробити саме ті, от як кислород, азот, як вони перетворюються в червоний, зелений колір, так і нас за ялинкою буде така, знаєте, пелеринка або амфітеатр, який буде показувати всю колористику цього дійства. Ви зараз такі слова назвали, що всі юні хіміки прийдуть подивитися. Да, і це насправді в природі це на висоті 60-100 кілометрів, а в нас вже тут. Так. І воно в природі там відбувається від 2 минут до 100. І амплітуда по шкалі Ріхтера 5,7 балів. Уявляєте, скільки виділяється енергії, наскільки возбуждаються кисень? Я впевнена, що у цьому році в Києві так само будуть збуджуватися від побаченого глядачі. Скільки буде тривати це дійство і коли воно відбудеться? Дійство триматиме буде від 15 грудня до 20 січня. Так. Локації майже 10 гектарів. Угу. І це все... Знаєте, все хорошого настрою, такого, знаєте, світла і радості. Тому що ця тема дозволяє подивитися, як і на контрасті, подивитися холодний колір, так і подивитися і теплий. Що стосується контрактової, там наша, я не знаю, як би її назвати, наше сонце, знаєте, Марія Примаченко, да? На її твори будуть зроблені іграшки на ялинці на контрактові, і сама фотозона впродовж вулиці Сагайдачного буде виставлена саме її фігурами в 3D. І це якраз, це така краса, тому що це диво звіри, диво квіти, якраз стане оберігом нашої ялинки. Я правильно зрозуміла? Зараз хочу уточнити, що кияни і гості столиці щодня можуть спостерігати північне полярне сяйво. Щодня. 34 концерти, крім цього ще. Так. Далі пробую прилічити. Два оглядових колеса, 5 каруселі. Пам'ятаєте? Там? Два магнітофона, два так і в нас. Тобто всього буде по 2, а потім по 3. По 2 і по 5, да, і великі, і маленькі, як пам'ятаєте, по 3, по 5.
Буде гарно, буде весело. Скільки музичних колективів братимуть участь? Подали заявки більше 7 тисяч людей. Ми відібрали 5 тисяч. Серйозно? Тому що 34 концерти ми ще в житті не робили. Тобто це такий марафон. Що стосується Софійської площі, там виключно і більше така, знаєте, лагідна програма, оркестри, естрадно-симфонічні, духові, національні інструменти. Там більше молодь там буде. Буде ТНК, буде Скай, буде Піанобой, буде Руслана на день народження. До речі, Марії Примаченко 12 січня. День народження, ну, 110 років з дня народження. Тож тоді для контрактової залишився, ви вже порахували стільки людей. Так, а давайте поговоримо про дійства, які відбуватимуться на контрактовій площі, і те, що буде відбуватися так на Софійській. Почнемо з контрактової. Що там буде, хто і що буде представлено? Цікава річ, ми перенесли туди резиденцію Святого Миколая. Ми 15-го просимо Святого Миколая, і він приїде по Дніпру на маленькому кораблі. Далі його паровоз перевезе дитячий, спеціальна така залізна дорога, перевезе його до пішохідної зони. І тільки він ступить ногою на пішохідну зону, засяють всі ілюмінації. І парад духових оркестрів 15-го о 16-й годині. Хто не прийде, той пошкодує. Знаєте чому? Запрошуємо бо навіть ангели подарки будуть роздавати. І люди будуть стояти по обидві сторони вулиці і буде йти ця така святкова процесія. І за Святким Миколаєм будуть і барабанщики, буде оркестр найпотужніший зі Львова. Тобто буде весело. Далі вони доходять до резиденції. І 15-го ми перше порушуємо традицію. 15-го він засвідчує ялинку саме на Подолі, тому що з Подола все почне. Починається, там і церква Святого Миколая, там все з Подола починалось, тому і ми звідти відкриємо. І танок на Майдані Конго там відкриє концертну програму, і всі збираємося там. І там буде фудкорт, там буде гірка, 90 метрів завбіжки. І для дітей, і для дорослих. І для дітей, і для дорослих. Знову ж там будуть якісь каруселі, все для потужніших хлопців буде глітвейн різних сортів, буде м'ясо, все буде потрошечки. Ну, до речі, я хочу відзначити, що буде ілюмінації, парк, сквер ілюмінації буде. Ми навіть зробили, знаєте що, щоб привернути увагу більше до гостинного двору, що він колись буде потужним, мене такий бантик гарний прицепили, 7 метрів в діаметрі. Що, прямо на гостинному дворі? На гостинному дворі. Да, щоб... А з чого бантик буде? З красивих ілюмінацій. Гарних, таких червоного кольору. А вікна буде таке павутиння, що показує, що от все, морозне павутиння пора знімати і пора приступати до реконструкції. Я знаю, дуже що... хочеться дочекатися, щоб настало 15 грудня і побачити. Ви побачите, це через 5 років там за те, щоб зайти на ту пішохідну зону, треба буде в чергу записатися, бо так буде красиво. Так, я, давайте... до речі, відзначив би, що дуже сучасний Святий Миколай, оскільки у світі глобальне потепління. Раніше він мав би по замерзлому Дніпру приїхати на санчатах, а тепер на кораблику маленькому. Прикордонників приїде, і ми його там зустрінемо з дітьми, ми йому ключа вручимо, а 19-го він вже по фунікульору підніметься до нас на головну ялинку і разом з міським головою відкриє головну ялинку. Ага, так. І давайте переїдемо до Софійської площі. 22 метри там ялиночка буде. 22 метри ялинка, так. На контрактові. Яка вона буде в цьому році? Оце чи буде вона відрізнятися, знаєте, скільки від минулорічної? Я раз не відповів на це питання. І скільки мене раз запитали, яка вона буде? Чи справжня жива, чи набірна, чи штучна? Тому що було все-таки прохання киян все-таки зробити так, щоб вона була не справжня, щоб не різати вікове дерево. Так. І скоріше всього, що ці зараз санітарні вирубки, які йдуть і де є багато гілок, що просять зробити набірну. Ну, ми зараз працюємо над цим питанням, тому що це інша технологія. Так. І якщо ми встигаємо до 8 числа, то тоді ми зробимо. Бо якщо 8 ми не встигаємо, то відкриття вже точно 19-го не відбудеться. От. Бо по графіку тайні нас зовсім мало. Так. Через те тільки з особливої поваги до вас. Я прийшов сюди, бо зараз мав би стояти там. Добре, тоді швиденько розкажіть, що ще буде на Софійській площі, крім ялинки святкової. Цей раз ми зробили гарну ситуацію, таку, що ми сцену поставили, розвернули її так, що вулиця Володимирський проїзд буде, Володимирська буде вся як на долоні. І ми забрали геть будиночки, щоб більше людей могло б це побачити. І фудкорти, ну, тобто ці маленькі кав'ярні, все ми поставили на терасу, щоб ногам не було холодно, і зверху накрили ще й шклом. Це 1000 метрів квадратних, люди як тепла зона. Тобто дощ, сніг, немає значення, вони прийдуть і будуть себе комфортно відчувати. Ми дали більшу долю кондитерських виробів, різні такі, значить, печиво, калачі, бо все, що таке м'ясне і таке, що важке, ми відправили на Володимирський проїзд. Там можна буде наїстися вдосталь. І поїсти, і відпочити можна все. Далі у нас буде навколо Богдана Хмельницького, ми кожен рік, пам'ятаєте, міняємо інсталяцію. То у нас був
пряніковий будинок, то в нас буде. Цей раз буде красивий фонтан світодіодний, і навколо буде такий полярний експрес марширувати. І ти можеш присісти, обійти за що стосовно бажання. Полярного експресу? Так. Це новинка в цьому році, так? До цього його не було. Що це за полярний експрес і хто може це на ньому проїхатися? Це довжина залізної дороги, понад 100 метрів, комфортного проїзду. Він навколо Богдана Хмельницького. Навколо Ялинки він також ще буде, але іншим разом ми хотіли, нас вже навколо Ялинки, пам'ятаєте, були гірки, все було потрохи. Цей раз ми зробили світодіодний екран і вмонтували її прямо в Ялинку. І уявіть собі, 30 метрів пояс навколо Ялинки, який постійно транслює північне сяєво. Ззаді за ним ілюмінація підтримує цю колористику. І на цьому екрані вітання всіма мовами, європейськими мовами. Сучасний світовими. Не лише Святий Миколай, а ще й Ялинка. Ялинка. Так. І ти можеш стати там, взяти мікрофон, щось сказати, і твоє привітання буде на головній Ялинки, і його почують і на контрактові. І хто може привітати? Та кожен бажаючий? Любий, кожен, хто прийде. Пане Ігорю, де можна ознайомитися з графіком роботи в фудкорті? Дивіться, і з графіком заходів? Фейсбук, два міроприємства. Новий рік на Подолі, Новий рік на Софійській. Там все написано, і концертна навіть програма. Ну, я вже приблизно сказав, скільки концертів, і хто буде, зірок буде багато, і буде молодих багато виконавців. Тому, знову ж кажу, хто не прийде, пошкодує. Трошки більше про ярмарок, розкажіть нам. Про ярмарок. Ми пробуємо зробити... Ви знаєте, ми пробували асортимент міняти, трошки рибу хотіли, трошки ще щось. А люди кажуть, ні, дайте нам м'ясо. Тому м'ясо буде вдосталь, це колбаски, природні ребра будуть спеціальні на веретелах крутитися, обжарюватись. Тобто м'ясний буде асортимент дуже великий. Що стосується глітвейну, також буде великий асортимент, але є мінімальна ціна зафіксована, яка буде... Це 55 гривень, ти можеш придбати гарний класичний глітвейн. Всі інші якісь там будуть такими всякими заманіхами, у них трохи будуть дорожчі. От самі стаканчики також мають гарний вигляд, тому що там на них пінгвіни, на них ведмеді залязки, тобто дуже... Такий гарний сувенір можна забрати з собою на всякий випадок. Пане Ігорю, на якому зараз етапі підготовка? Тому що 60% вже зробили. 60% ще хотілося 40. Більше, але трохи нам заважає сніг. Але завдяки тому зараз така йде добра співпраця з Шевченківським районом і з Подольським, з адміністраціями, і вони нам допомагають подолати цю кризу снігову. І ми вже сьогодні вже почали монтувати сцену на Контрактові площі. Але ця криза і створює новорічну атмосферу, і новорічну атмосферу, і нас робить крепшими, тому що ми хочемо з кожним роком вдосконалити його, і щоб за наше свято в місті Києві, за різдвяні, новорічні свята сказали, що це найкраще в Європі. І я вам можу точно сказати, про Європу. Не скромно, скажу, що я об'їздив, подивився. Нас краще. Ну, це була не реклама. За основу хоч щось брали от свято у якомусь місті? Там. Ні, ні разу. Ми кожен раз брали нову тему і саме її розвивали. От. А, до речі, як повністю оригінальна ідея? Повністю оригінальна. Як в цьому році виникла ідея саме ось цієї концепції північне полярне сяйво? Кожен рік ми над цим думаємо, і на рахунок ідеї це все одно, що стакан води напитися. Ніяких немає проблем. Якщо ви мене спитаєте, яка буде на наступний рік і ще наступний, я вам точно скажу, бо в мене вже є намальована вона. Ага. Тобто, це, якщо ти це любиш і живеш цим, то це зовсім не складно. Це просто, це щастя просто, жити тим, що ти робиш. Хочеться побажати вам сил і натхнення, щоб втілити всі ідеї, які ви вже спланували собі, які є на вашому, там, можливо, папері або в вашій голові, і щоб все вдалося. Ідей, очевидно, багато. 100%. І хочеться побачити втілення їх в життя. Нагадаю, що з нашим гостем говорили про святкування Нового року на головних площах столиці та як триває підготовка до відкриття країни північного полярного сяйва. У нашій студії був Ігор Добруцький, засновник Folk Ukraine. Дякуємо, що завітали. Ну, а наш ефір продовжується. Понеділок був насичений на події. Ми дякуємо, що ви провели цей день у мегаполісі разом з нами. Втім, тиждень лише починається, і наш завтрашній ефір буде ще цікавішим, адже ми обговоримо з вами такі теми. Як не залежати від роботодавця та працювати одночасно? Дізнаємось усі плюси і мінуси фрілансу та які ж професії підходять для віддаленої роботи. Археологічні дослідження на Поштовій площі. Департамент охорони культурної спадщини залучає реставраторів для збереження культурних пам'яток. Музичний гурт «Гайдамаки» вдруге привіз до України золото з Польщі. Познайомимося з їхнім новим альбомом, що отримав одну з найстаріших музичних премій.
Тож чекаємо завтрашньої зустрічі з вами. Буде цікаво. А зараз я прощаюся з вами рівно на 22 години. До побачення, кажу вам і я. А вже зараз у студії Олекса Кіпкало із найсвіжішими новинами, які наші журналісти зібрали для вас у випуску СТН. Олексо, передаємо тобі слово. Вітаємо. Привіт, друзі, радий вас бачити. І принагідно дякую. Хочу повідомити, як у нас будуть відбуватися свята. Так, ну а ми розпочинаємо за мить. Президент Петро Порошенко вніс до Верховної Ради законопроект про проведення місцевих виборів під час воєнного стану. Відповідна інформація з'явилась на сайті парламенту. Раніше про необхідність вирішення цього питання заявив спікер парламенту Андрій Парубій на Погоджувальній Раді. За його словами, після оголошення воєнного стану вибори у 40 новостворених об'єднаних територіальних громадах 23 грудня опинились під загрозою. Як і в 2014 році. Під час воєнної агресії ми змогли провести і президентські, і парламентські вибори, і продемонстрували всьому світові, що навіть в час найбільших викликів ми не зупиняємо демократичні процеси в країні, так і зараз, я переконаний, ми повинні юридично впорядкувати можливість проведення виборів в ОТГ і проміжних місцевих виборів. Сьогодні останній день, коли уряд Російської Федерації має надати офіційну інформацію щодо захоплення українських моряків та юридичних підстав їхнього утримання. Таке термінове рішення Європейський суд із прав людини ухвалив у відповідь на звернення України. Про це повідомив президент Петро Порошенко під час форуму 70-річчя Загальної декларації прав людини. За його словами, відповідно до міжнародного права Женевської конвенції, наші моряки мають статус військовополонених. Українські військові кораблі були направлені морем з Одеси до Маріуполя через Керченську протоку, оскільки їхня переправа суходолом означала б віддати протоку росіянам і визнати російську окупацію. І коли хтось каже, що ми мали використовувати інші сухопутні шляхи для того, щоб перетягати в суходолу українські кораблі, що це означає, шановні політикани? Запропонувати віддати Керченську протоку росіянам? Визнати незаконний статус окупації? Куди ви далі підете? Як далі ви будете торгувати українською землею? Росія звинуватила 24 українських моряків у незаконному перетині російського кордону майже одразу після затримання. Про це у Фейсбуці повідомив адвокат одного із арештантів Микола Полозов. Покарання за цим обвинуваченням передбачає до 6 років ув'язнення. Крім того, Полозов зазначив, що не зустрічався зі своїм клієнтом із моменту затримання. Він також повідомив, що волонтери сьогодні привезли до російського СІЗО допомогу нашим бранцям. У відповідь на дії Росії був введений воєнний стан, який є превентивним заходом, що жодним чином не спрямований на обмеження конституційних прав і свобод українців, заявив президент Порошенко. Усі можливості, які дає воєнний стан органам влади, будуть використані для посилення охорони державного кордону із Росією та адмінмежі з Автономною Республікою Крим. Ми маємо повну інформацію щодо різкого збільшення кількості російських військ вздовж нашого кордону і в окупованому Криму. Відбудеться скорочення термінів бойового злагодження бригад, які знаходяться в відповідних таборах. Відбудеться передислокація відповідних підрозділів для посилення оборони кордону. Відбудуться військові навчання. І в областях, де оголошений військовий воєнний стан, будуть проведені і навчальні збори з резервом першої черги. Масштабні збори резервістів та військовозобов'язаних розпочалися сьогодні, триватимуть 10, 15 і 20 діб. Збори проведуть як у складі бригад, так і навчальних центрів. Вони мають завершитися ще до початку новорічних свят. У Генштабі також наголошують, що мобілізація військовозобов'язаних проводитиметься лише в разі відкритої агресії Росії. Але тоді до Збройних сил України призиватимуть не лише резервістів, які перебувають на зборах, а й усіх військовозобов'язаних українців.
На Донбасі сьогодні за півночі до 11 ранку у штабі об'єднаних сил зафіксували один ворожий обстріл у районі Кримського. Незаконні збройні формування випустили 8 мін із мінометів калібру 82 міліметри у бік позицій Збройних сил України. На втрат серед наших військових ані сьогодні, не від початку доби, ані вчора не було. Минулої доби проросійські окупанти активізувалися надвечір, 7 разів відкривши вогонь по українських позиціях. Двічі зі станкових, протитанкових та автоматичних гранатометів, а також великокаліберних кулеметів після 22-ї години були обстріляні підрозділи об'єднаних сил, які виконують бойові завдання поблизу Тарамчука. Автоматичні гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю російські окупаційні війська використали під час обстрілу українських опорних пунктів біля Лебединського. Києво-Святошинський суд сьогодні обирає запобіжний захід трьом підозрюваним у кримінальному провадженні щодо обвалу покрівлі у спортшколі Вишневого. Директорові фірми, що виступили генпідрядником виконробу та підприємцю, який здійснював технічний нагляд під час будівництва спортивної арени, загрожують до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна і з позбавленням права 3 роки обіймати певні посади. Нагадаю, дах на цьогоріч збудованою ареною, в яку вклали 17 мільйонів гривень, державних грошей обвалилися під вагою снігу. Дивом залишили живими 30 дітей, яких вчасно вивела з будівлі тренерка. На Харківському масиві чоловік кинувся з 14-го поверху через цькування на роботі. Як повідомляє інформатор, інцидент стався о 9-й ранку. Від отриманих травм 27-річний чоловік загинув на місці. Мама загиблого була в стані істерики та в сльозах кричала, що її син – хімік, займався наукою і працював в одному з інститутів Києва. За її словами, він звів рахунки з життям через цькування на роботі. Через надмірні вимоги керівництва загиблий практично не спав останнім часом. Деталі трагічної події встановлює слідство. В аварії у Польщі постраждали 8 українців. Як повідомляє краківське агентство «Наше місто», внаслідок зіткнення двох фургонів у місцевості Гжешовіце поблизу Кракова травми отримали 8 громадян України та водій мікроавтобуса. 4 громадян наразі лишаються в лікарні з незначними ушкодженнями. Решту відпустили, надавши першу допомогу. Тамтешня поліція попереджає, що на дорогах уже ледиться. Це значно ускладнило гальмування. Майже 15 тисяч ВІЛ-інфікованих киян перебувають на диспансерному обліку, з них 9,5 тисяч отримують антиретровірусну терапію. Про це повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я Валентина Гінзбург на брифінгу до Міжнародного дня солідарності із ВІЛ-інфікованими. За її словами, за 9 місяців цього року для боротьби з вірусом міським коштом було закуплені препарати майже на 13 мільйонів гривень. Якщо раніше лікування проходили тільки в спеццентрі, сьогодні ми говоримо, що в всіх інфекційних кабінетах консультативних діагностичних центрів можливо це зробити. І пройшла така децентралізація. Більше тисячі ВІЛ-інфікованих сьогодні проходять лікування саме в консультативно-діагностичних центрах. Сьогодні максимально ми зробили... забезпечили можливість людині дообстежити. Все ж таки перший експрес-тест, який підтвердив ВІЛ-статус, вимагає певного дообстеження. І сьогодні це можливо за 2-3 дні. Якщо людина все ж таки не сховалася, а йде на контакт і виконує поради лікаря. Ну, на сам кінець, сьогодні ввечері можливе обмеження на вхід пасажирів до станції Палац спорту Олімпійська та площа Льва Толстого. Пов'язано це з проведенням на НСК Олімпійський футбольного матчу між командами «Динамо» та «Чорноморець». Про це повідомили у Київському метрополітені. Обмеження на вхід можливе після завершення матчу. Що ж, на цю годину в мене все. Наступний випуск дивіться о 17-й в інформаційному блоці, точніше, програми «Київ Лайв». Тоді побачимось, а... За лічені хвилини після програми «Ситуація» дивіться програму «Депутатська приймальня зеленою гарячою». Не пропустіть.